Доброго дня! Ви дивитесь «Заман», в студії Ескандер Меметов. Сьогодні вівторок, 10 листопада, і це 622-й день анексії Криму. Стратегія повернення анексованого Криму до України, яку президент обіцяв презентувати найближчим часом, засекречена. Про це повідомляє Апарат національної безпеки і оборони, посилаючись на закон про доступ до публічної інформації. У червні цього року в ході прес-конференції Петро Порошенко пообіцяв найближчим часом презентувати стратегію. В Сімферополі останні тижні спалило 11 автомобілів. За припущенням МВД, анексованого Криму ці підпали вчинила одна й та сама людина чи група людей. Російська прокуратура Криму розпочала слідство. За останній рік 376 кримчан покінчили життя самогубством. Таку інформацію надає Міністерство охорони здоров'я Росії. Як зазначається, минулого року в Криму суїцидів було на 10 менше. Відомство повідомляє, що анексований Крим є регіоном з найменшим відсотком самогубств в Росії. Родина кримських наркоторгівців відсидить 62 роки. Злочинці були затримані ще у травні 2014 року співробітниками Російського управління служби контролю з обігів наркотики. На лаві підсудних опинилися 5 людей з циганського клану, що мають родинні зв'язки. Вони постачали наркотики з материкової України протягом 10 років. Це найбільші терміни покарання коли-небудь винесені Кримським судом за наркозлочини. У соборній мечеті Білогірська відбудеться свято Корану. Про це повідомляє прес-служба Духовного управління мусульман Криму. У зв'язку із завершенням курсів вивчення Корану на святі учні демонструватимуть свої навички читання Корану, покажуть невеличкі театральні сценки, прочитають Аль-Фатіху та хадіси. Захід відбудеться 14 листопада о 10-й годині. Вхід вільний. Ще одна новина для мусульман Криму. На півострові з'явилося бюро ритуальних послуг «Абдал». У ньому організовуватимуть похорони згідно з шаріатом. Це перше ритуальне бюро в анексованому Криму, що надаватиме послуги щодо забезпечення документами мусульманських поховань, послуги з організації та утримання мусульманських цвинтарів. Філії та представництво ритуального бюро «Абдал» планується відкривати у всіх регіонах півострова. Українські активісти вимагали від Петра Порошенка прийняти новий закон про державну мову. До стін адміністрації президента прийшли Петро І, Йосиф Сталін, Катерина II і інші персонажі з історії України, що зробили свій внесок у русифікацію українського народу. Як передає телеканал ЗІК, активісти мають чіткі вимоги. Приказом Екатерины II по всем церквам империи отправляли службу Божью на русском языке. Русский язик було заведено во всі школи України. Ми звертаємось до президента, тим паче, що він постійно заявляє про підтримку мови. Але дій не відбувається. Тобто демагогія вже набридла насправді, тому що у нас іде війна, російська пропаганда валиться з наших телеекранів, і з цим ніхто нічого не робить. Українські правозахисники просять у влади підтримки. Мова йде про захист незаконно засуджених російськими судами громадян України. Офіційна позиція та рішучі дії з боку влади суттєво змінили б ситуацію. Так вважають активісти. Також наголошують, що умов для нормального існування у в'язниці Росія не надає. Це підтверджує і мати Геннадія Афанасьєва. Йому не давали белья, йому не давали матрасів, їх там практично не кормили. Он находится сейчас в строгих условиях содержания и действительно готовится на ЕПКТ. Вообще нет возможности звонить, это нет возможности передавать передачи, нет возможности свиданий. То есть это просто человек закрыт. Он надеется на свой народ и на свою страну. Безвізовий пакет законів сьогодні ухвалили у Верховній Раді. Депутати внесли зміни у законодавство щодо процедури спецконфіскації майна корупціонерів та про арешт майна. Але ЄС його ще оцінить. Якщо ж Європейська комісія не прийматиме або президент України внесе відповідні пропозиції до парламенту, то депутати переголосують. Відразу ж після голосування представництво Європейського Союзу в Україні поширило заяву посла Яна Томбільського, в якій він підтверджував урядову редакцію законопроєктів. Раніше, 5 листопада, Рада провалила голосування за ці законопроекти.
депутати однією рукою не голосують за безвізові закони, іншою строчать запити до адміністрації президента з вимогою розширити права своїх дипломатичних паспортів. Знаєте, вони просто обурили суспільство. Ну як же так? Що для себе одне, для народу інше. Ви всі кричите, та наша нам та Європа, та як ми туди будемо їздити? А що ж ви самі? Нам Париж по ділу срочно вимагаєте цей диппаспорт. Тому я думаю, що когось присоромили, хтось зрозумів, що не втече від публічної такої осуду. І сьогодні маємо результативне голосування. На телеканалі ЮА-ТВ відкриють кримсько-татарську редакцію. Вже є ефірна сітка. Туди включили кримські програми, які на даний момент виходять на Радіо Свобода та Чорноморські телерадіокомпанії. Запросили й кримсько-татарський телеканал АТР. ЮА-ТВ створений на базі телеканалу УТР. Бюджет каналу становить близько 32 мільйонів гривень на рік. Канал транслюватиметься на 3 супутниках. Ми поступово будемо інкорпорувати кримськотатарський контент на віщання каналу. Спочатку ми спробуємо ввести кілька програм. Першою буде «Тугра», вона стосується історії кримських татар. Це важливо для українців знати, що відбувається на окупованих територіях. Це важливо для формування суспільної думки на підтримку мешканців окупованих територій. І це важливо для самих кримчан, які мають можливість дивитися телеканали через супутник. І це важливо для наших діаспор і для україно- і російського, і кримсько-татарського мовних діаспор за кордоном. Дуже скоро це буде редакція, це буде версія мультимедійної платформи намовлення, яка розказуватиме не так про проблеми, як про те життя кримсько-татарського народу на поверненій території. Фільм про кримських татар покажуть у Амстердамі. Фільм «Боротьба за батьківщину. Кримські татари» про непросту долю корінного народу буде показано на 11-му міжнародному фестивалі документального кіно «Аль-Джазіри Хорізонс» у листопаді цього року. Автор фільму – американська мультимедійна журналістка-міжнародник Кристина Пашин. Фільм почали знімати ще до окупації. Він був вже практично готовий. Але після початку окупації в лютому 2014-го робота над фільмом була продовжена. The Crimean Tatars' ultimate nightmare came true. Vladimir Putin invaded the Crimea. Дорогие друзья, поздравляю вас с возвращением домой и с переходом на настоящее время. Вместе мы сделали при поддержке нашего президента Владимира Владимировича Путина. Низкий поклон ему за это. We have an ongoing human rights struggle. Crimea belongs to Crimean Tatars, and we want to live there peacefully with everybody else. Російський правозахисний центр «Меморіал» звинуватили у підриві конституційного ладу. Мін'юст Росії звинуватило членів «Меморіалу» в тому, що вони формують негативну думку громадян, висловлюють незгоду з рішеннями та діями російської влади. За три доби російські літаки в Сирії виконали 137 бойових вильотів, повідомляє Міністерство оборони Росії. Відомство повідомляє, протягом останніх днів інтенсивність бойових польотів російських літаків в Сирії була нижча, ніж зазвичай. Проте кількість цілей на один виліт збільшилась. Наприкінці жовтня міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch звинуватила Росію в порушенні правила ведення війни в Сирії і загибелі мирних жителів. Це всі новини на цю годину. Більше новин дивіться у випуску «Заман» з Ельдаром Корцеїтовим. До побачення.